Дивіться у цьому випуску. ФСБ провело навчання у Криму. Всем стоять, полиция! Безоргу! Назад! Народним депутатам показали стан української медицини. СБУ стверджує, що не припускалося помилок у розслідуванні вбивства Павла Шеремета. Про які помилки, які були виявлені, будь ласка, запитайте Генерального прокурора. Вітаю. Час новин на телеканалі АТR. 25 травня, 1183-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. У ДТП в Росії загинули українці. Мінівен з українськими номерами зіткнувся з вантажівкою неподалік Великого Новгороду. За попередньою інформацією Генконсульства України у Санкт-Петербурзі, в аварії загинули 5 громадян України. Наразі інформація щодо жертв уточнюється. Більше дізнавайтеся з наступних випусків новин. Міліція не реагувала на дії провокаторів під кримським парламентом 26 лютого 2014 року. Про це на 119-му засіданні окупаційного суду у справі Чойгоза заявив свідок захисту Ескандер Ахтемов. Також сьогодні свідчив Аріф Османов, який розповів, що бачив на місці скупчення проросійських активістів пляшки з горілкою. Заступника голови Меджлісу Ахтема Чойгоза окупаційна прокуратура звинувачує в організації масових заворушень під Верховною Радою Криму 26 лютого 2014 року. Провокаторы, которые оскорбляли проукраинских митингующих, крымских татар. Свидетель обратился к сотрудникам милиции, они сказали, что у них есть распоряжение от руководства не вмешиваться. После этого он несколько раз был вынужден обратиться к офицеру, который руководил действиями сотрудников милиции, и только спустя некоторое время провокаторы были удалены. В целом милиция фактически не реагировала на провокативные действия пророссийских митингующих. ФСБ провело показові навчання в Криму. Окупаційна служба безпеки відпрацьовувала протидію захоплення бурової платформи Чорноморнафтогазу. Цю платформу Росія окупувала разом із Кримом. Під час навчань окупанти задіяли гвинтокрили, спеціалізовані катери, позашляховики, відомі як «Каратель», та групу спецпризначенців. За легендою навчань, терористи захопили нафтогазову установку в морі. Объекты у нас являются стратегически высокоопасными. На борту очень много людей находится, то есть люди выполняют свои непосредственные задачи, бурением, разведка, бурение для обеспечения Крымского полуострова газом. Генеральні плани Ялти та Судаку досі лише українською мовою. За законами окупаційної влади на офіційних сайтах міст Генплан має бути доступний 3 мовами півострова – кримсько-татарською, українською та російською. Але наразі він є лише в україномовній версії. Народним обранцям продемонстрували стан сучасної медицини. Представники Міністерства охорони здоров'я і громадських організацій привезли під Верховну Раду старе медичне обладнання і вимагали ухвалити пакет законів про медичну реформу. Зламані ліжка, тумби і ржаві апарати для штучної вентиляції легенів та для анестезії. Представники Міністерства охорони здоров'я, громадських організацій «Таблеточки» та «Пацієнти України» привезли це під Раду, щоб показати депутатам, в якому стані зараз медичне обладнання в лікарнях. Все вещи были сегодня с утра взяты в городских больницах Киева. Это 3-я, 17-я республиканская больница. Главврачи этих больниц, они поддержали нашу акцию, целью которой является показать реальное положение вещей, той материально-технической базы, которая сегодня есть не только в больницах города Киева, а по всей Украине. Учасники пікету тримають плакати і фото, щоб народні обранці побачили, як виглядають палати за межами Феофанії. Ось це, наприклад, душова в Черкаській інфекційній лікарні. И мы хотим показать депутатам, если они не голосуют за пакет законопроектов, который предложило Министерство здравоохранения, у нас толще кровати не станут. Они будут такие же пустые, даже без матраса. И, по сути, этим нельзя вылечить человека. Все, что мы ожидаем от депутатов, чтобы они нашу жизнь не откладывали на потом. Не откладывали ни на осень, ни через год. Проголосовали за нашу жизнь сейчас, и мы уже в этом году увидим, как может видоизмениться система здравоохранения. Внести в порядок денний та затвердити пакет законів про медичну реформу – це вимоги пікетувальників. Ці закони запропонували депутатам в Міністерстві охорони здоров'я. Там вважають, що треба міняти систему фінансування галузі.
для того, щоб надавалась реальна послуга пацієнту. І за неї сплачувала держава за надану послугу. Не за абстракцію, хочеться нагадати, не що за 25 якісь років там незалежності койка-місця, України нас а за колись безпосередню було, медичну друзі, послугу. 50. У нас з Один вами прожитковий місяць вона отримує гроші, 86 десятки мільярдів Це гривень майже в 2 рази розходуються менше, не на ніж один надання прожитковий медичної мінімум, послуги який пацієнтам, зараз а не сьогоднішній на день утримання складає 1426 гривень. ліжок, Тому ми звертаємося оплати до електроенергії, Верховної Ради за заробітної України. платні. Про абстрактне лікування не з чуток знає Тамара. Її 14-річний син хворий на гемофілію. 14 років ми по лікарнях. У нас немає обезпечення 100% дитини моїми препаратами. У нас не дуже багато реактивів, які можна безкоштовно, щоб зробити аналізи. У нас взагалі ситуація, ми привозимо ліки з інших країн нелегально, тому що я розумію, щоб спасти життя свого сина, мені потрібно привезти ліки нелегально, тому що держава не забезпечує 100% препаратами для згортання крові. Ситуація вкрай складна. Фото, з якими прийшли люди, розвісять у кулуарах Верховної Ради, щоб депутати не забували про потреби медицини. Катерина Буцрікідзе, Асан Емінов, Заман, АТР. Арсен Аваков незадоволений рішенням суду щодо затриманих вчора податківців. Печерський районний суд Києва вже відпустив з-під варти 5 затриманих. Декому обрали запобіжний захід у вигляді застави, декому особисте зобов'язання. Вчора військові прокурори та співробітники МВС провели 454 обшуки в 15 областях України і затримали 23 діючих і колишніх керівників податкової служби. Мы такого не понимаем и понять не можем. Я очень рассчитываю, что сегодняшнее заседание суда по ключевым фигурантам этого дела будут значительно более объективны. Если этого не будет происходить, мы будем садиться вместе с генеральным прокурором и думать о каких-то других реакциях. Как мне объяснять офицерам, как их мотивировать? И то же самое, а зачем же мы ругаемся на прокуроров? Если они сделали потрясающую работу, действительно тяжелейшая работа. И вот такая теперь финальная стадия. Помилок Служби безпеки України у справі вбивства Павла Шеремета не було. Про це заявив глава СБУ Василь Грицак. Напередодні Генеральний прокурор України Юрій Луценко визнав, що слідство допустило помилку, не вилучивши одну з найважливіших відеозаписів з місця вбивства Павла Шеремета. Група журналістів провела власне розслідування вбивства Шеремета, і їм вдалося знайти більше відеоматеріалів, а також важливого свідка у цій справі. Не знаю, що мав на увазі Генеральний прокурор України, але ми мали зустрічі як з громадськими активістами, так і з керівництвом Національної поліції і Генеральної прокуратури. На цій зустрічі було присутньо 3 громадських керівників, журналістів-розслідувальників, скажімо так, перший заступник Генерального прокурора і керівник Національної поліції. На пряме запитання, що ми зробили не так, чи ми передали хоч один матеріал з якимись спотвореннями, виправленнями, витертий, там, без змісту, там, чи не, що там щось було, якісь сліди роботи Служби безпеки. Князів відповів присутності першого заступника Генерального прокурора і 3 журналістів-розслідувальників. Серед яких була і Севгіль Мусаєва. Ні. Тому про які помилки, які були виявлені, будь ласка, запитайте Генерального прокурора. 20 липня минулого року журналіст Павло Шеремет загинув у центрі Києва в результаті вибуху автомобіля. За ці 10 місяців поліція не знайшла ані виконавців, ані замовників вбивства. Фільм про війну на Донбасі підкорив публіку у Каннах. Після перегляду прем'єри фільму «Іній» глядачі Каннського кінофестивалю аплодували стоячи. Режисер фільму – литовець Шарунас Бартас. Стрічка здебільшого знімалася в Україні. Це фільм про війну, про боротьбу за незалежність. Події відбуваються під час війни, проте військових дій у кадрі практично немає. У кіно глядач бачить, що війна залишає за собою, що її супроводжує, що її обрамляє. Залишені людьми зруйновані поселення, міста, люди похилого віку і діти, яким нікуди йти, і які більше не хочуть відступати. Зруйнована казка. Виставка з такою назвою в рамках міжмузейного проєкту «Чумацький шлях» відбувається в музеї української діаспори. Сімейні фотографії та архівні документи про життя Кремли до депортації, їх боротьба за повернення додому у радянські часи, поєднані з творами сучасних українських митців.
Таміла Ібраїм розповідає, її бабуся була депортована разом з 4 дітьми, а дідусю фронтовику дали 3 доби, щоб залишити Крим. На тот момент мой дедушка, он был на войне, он прошел войну полностью, начиная с Финской, дошел до Берлина, до самой победы, тоже был раненый, контуженный, с наградами вернулся в Крым, в Симферополь, где он жил. Ему, естественно, как и многим ветеранам, комендант дал 3 суток на то, чтобы покинуть территорию Крыма. У вигнанні рідні Таміли продовжували боротьбу за повернення додому. На цій світлині її дідусь разом з іншими активістами у 1965 році поїхали до Москви. На этой фотографии ветераны Второй мировой войны. Там есть и мужчины, и женщины, которые прошли войну. И вот вместе с Амитханом Султаном, во главе с ним, они приехали в Москву с обращением в ЦК о том, что восстановление наших прав и восстановление справедливости. Це справжнє свідоцтво про народження рідних Таміли. Ось це видане в 1940 році. Воно виписане кримсько-татарською мовою латинськими літерами. А це свідоцтво 41-го року вже кирилицею. В 95-му році Таміла отримала витяг з архівної справи НКВС про опис майна родини на наступний день після депортації. 1 корова, 1 теля, 3 ягнят, пшениця, дім, сарай, лопата, шафа. На стендах сімейні світлини ще 3 кримсько-татарських родин. Історія цієї родини може здатися типовою. Наприклад, бабуся Шамільова Фатіма, вона померла в потязі під час депортації, а натомість її дочка Шамільова Гульнар, вона вижила. І на цих 2 колажах ми можемо бачити історію цієї родини спочатку в Узбекистані, а потім в Криму. Вони отримали можливість досить рано повернутися в Крим, в 67-му році. На цих світлинах ми можемо бачити історію їхньої боротьби в Криму за право жити там. Цим є цікаві ці світлини. І голова цього роду, Лютвій Бекіров, навіть вже в Криму він потерпав від переслідувань радянської влади, двічі він був засуджений. На світлинах 87-го року чергові акції національного спротиву кримських татар у радянські часи. Серед учасників дружина Мустафи Джемілєва Сафінар. Ескізи архітектора Ірфана Шемсединова перемогли у міжнародному конкурсі на пам'ятник депортації кримських татар. Але він так і не був встановлений у Криму. Історичні експонати виставки поєднані з мистецтвом сучасності. Художні твори українських митців вступають в діалог з родинними архівами Кремли, створюючи міст між минулим та майбутнім, кажуть організатори. Ці твори відображають винищення культурного середовища сучасного Криму. Витіснення кримського корінного народу привело не заміщення це російською культурою. Ми показуємо те, що приїхала досить необразована спільнота, яка використовувала Крим найперше в якості військової бази, а по-друге в якості дачі. Боротьба кримських татар за Крим продовжується. Старше покоління заповідає її нащадкам. Мы всю жизнь свою отдали на возвращение в Крым. Мы будем умирать здесь. Неважно, что здесь будет происходить, мы все равно здесь. И было сказано, что теперь это ваша задача. Виставка музею української діаспори триватиме до 16 червня. Ляля Озерчук, Асан Емінов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Мавілієм Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Ілона Довгань говоритиме з кандидатом політичних наук Гульнарою Бекіровою. Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.